17 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 29 листопада, 1371 день анексії Криму. У студії Ескандер Мамедов. Верховний суд окупованого Криму скасував рішення про тримання під вартою Володимира Балуха до 16 січня наступного року. Таким чином, суд задовольнив апеляційну скаргу захисту українського активіста. Проте нині він не може вийти на свободу, бо у силі залишається попереднє рішення про термін тримання під вартою до 4 грудня. ФСБ затримала Балуха торік 8 грудня. Відтоді він перебуває за ґратами. Силовики нібито знайшли у його будинку 90 патронів і кілька тротилових шашок. Після анексії Криму Росією Балух розмістив на стіні свого будинку табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні» та прапор України на подвір'ї у Роздольницькому районі Криму. Представники слідчого комітету Росії по Бахчисарайському району погрожують кримським правозахисникам. Адвокат Мамет Мамбетов повідомив нашому телеканалу про те, що слідчі чинять тиск на захист кримсько-татарських активістів. Зокрема, Мамбетову обіцяли надіти кайданки і кинути за ґрати його підзахисного. Так как мой подзащитный находится по подписке о невыезде, он изменит пресечение, и мой доверитель окажется за решеткой. Ну и это не первый случай, который себе позволяет в плане угроз данный следователь. Мамет Мамбетов у суді захищає права Шевкета Разакова, який вийшов підтримати співвітчизників, в чиїх оселях силовики проводили обшук. Це сталося цьогоріч, 13 квітня у Бахчисараї. Тоді озброєні силовики застосували силу проти людей, які зібралися під будинками кримських татар. Лунали навіть постріли у повітря. Шевкет Разаков тоді плюнув в лице одному з силовиків. Окупанти відкрили проти нього карне порушення, йому закидають образу поліціянта. Мусульмани анексованого Криму ще довго терпітимуть репресії з боку окупантів. Про це заявив військовий журналіст Орхан Джемаль в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу АТР. Кореспондент висвітлює проблеми мусульман в усьому світі. Влітку він був у М'янмі і вивчав причини масових вбивств і чисток мусульман Рохінджа. Орхан Джемаль вважає, що геноцид кримських татар у Криму розпочався виключно через їхнє прагнення до волевиявлення та єдність нації. Когда кто-то говорит, да, мы вообще здесь коренные, для русских это очень неприятно. То есть это пришельцы, которые считают, что они вправе здесь быть главными, а тут кто-то говорит, что у нас есть какие-то основания. Это придется терпеть долго, и бороться с этим придется долго. Мешканцям окупованого Криму дозволили не повертати борги українським банкам. Підконтрольний Кремлю парламент Криму ухвалив у другому читанні закон, який списує борги за кредитами, взятими до анексії півострова. Про це, зокрема, йдеться на сайті окупаційного парламенту. Отже, якщо на 18 березня 2014-го ваш борг не перевищував 5 мільйонів рублів, а це 2 мільйони 200 тисяч гривень, то він буде списаний повністю. Також скасують борги для непрацюючих пенсіонерів, батьків-одинаків, опікунів одного чи кількох неповнолітніх дітей, а також для ветеранів бойових дій. За оцінками експертів, на момент анексії Криму загальна сума заборгованості кримчан перед українськими банками становила близько 2 мільярдів доларів. Убивці Аміни Окуєвої досі на волі. За місяць, відколи розстріляли авто добровольців, поліція навіть не встановила особи злочинців. Про це розповів голова Національної поліції Сергій Князєв. Злочинці, які вчинили правопорушення, вбивство громадянки Окуєвої, не затримані і не встановлені. Відомо, що напад на Аміну Окуєву та Адама Осмаєва стався 30 жовтня поблизу селища Гливаха. Невідомі розстріляли автомобіль подружжя. Окуєва загинула на місці, її чоловік Адам Осмаєв дістав поранення в ногу. За фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з кваліфікацією «замовне». Версії називалися різні, зокрема і чеченський слід і дії спецслужб Росії. У 2012-му Адама Осмаєва підозрювали у підготовці замаху на Владимира Путіна. Однак офіційний Київ вирішив не видавати Москві Осмаєва. Це не перший замах на подружжя. Влітку минулого року чоловік представився французьким журналістам. Під час так званого інтерв'ю поцілив у Адама Осмаєва. Однак Аміна вистрелила у відповідь і знешкодила нападника. У тому, що сталося, також вбачався слід російських спецслужб.
Мешканця Севастополя Юрія Чеканова, який 5 жовтня зруйнував меморіал Героїв Небесної Сотні у Києві, засудили до 4 місяців арешту. Рішення ухвалив суддя Печерського райсуду столиці. Чеканов відбуватиме покарання у відповідній установі. Щоправда, засуджений може оскаржити рішення суду в апеляційній інстанції. Для цього в нього є 30 днів. Екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі заявляє, що президент України Петро Порошенко наказав його заарештувати за спробу державного перевороту. За його словами, Порошенко вже дав відповідне доручення Генпрокуратурі та СБУ. Тепер вони протягом 2-3 днів мають його виконати. Сегодня мне стало известно, что президент Порошенко окончательно пересек красную линию и дал распоряжение меня арестовать за попытку государственного переворота в Украине и за какие-то выдуманную попытку государственного переворота и выдуманное дело из Одессы. Поки в адміністрації президента заяву Міхеїла Саакашвілі не коментують. У Києві обирають запобіжний захід для сина народного депутата Ігоря Попова та його товариша. Підліткам закидають розбій, тож прокуратура клопоче, аби їх залишили під вартою. У неділі ввечері 14-річний син Попова та його неповнолітній друг у балаклавах вломилися у продуктову крамницю на столичній оболоні. З каси поцупили 2,5 тисячі гривень. За перебігом судового засідання стежить моя колега Дарина Іванютенко. Дарино, вітаю. Чи обрали запобіжний захід? Саме у ці хвилини суддя Оболонського суду виносить вирок для 14-річного сина народного депутата Ігоря Попова, який декілька днів тому зі своїм однолітком пограбував магазин у Києві. Він, погрожуючи продавчині, виніс з каси 2,5 тисячі гривень. Судове засідання було закритим, про це клопотали адвокати, підтримав прокурор, так як хлопець є неповнолітнім. А батько ж вибачився перед журналістами за вчинок сина, обіцяв компенсувати морально-матеріальну шкоду потерпілим та просив для сина домашній арешт та носіння браслету. Прокурори ж просять для нього тримання під вартою, так як вважають, що він може втікти з країни. Хлопець весь час в залі суду стояв, і зараз у ці хвилини суддя оголошує вирок. Про який саме вирок винесуть 14-річному сину народного депутата від Радикальної партії Ігоря Попова, ми вам розкажемо у наступних випусках. Студія. Дякуємо. Це була Дарина. Вона перебуває зараз у Оболонському районному суді, де обирали запобіжний захід для сина нардепа Попова. Звільнення українських заручників з полону ОРДЛО відбудеться у 2 етапи. Про це заявив учасник засідання тристоронньої контактної групи у Мінську Віктор Медведчук. Перший етап обміну полоненими між українською владою і бойовиками Донбасу відбудеться до новорічно-різдвяних свят. Утім, точна дата обміну на всіх досі невідома. Після реалізації першого етапу візьмуться за другий етап. За 3,5 роки війни Україні вдалося звільнити 3140 бранців. Однак обміну полоненими не було вже більше 14 місяців. У неволі в ОРДЛО перебувають щонайменше 162 українця, але зараз з бойовиками погоджено повернення 87 наших бранців. За це Україна звільнить 305 бойовиків. У Луганську ФСБ затримує прибічників Ігоря Плотницького. Про це повідомив речник Міністерства оборони Андрій Лисенко. Офіційний привід – розшук членів української диверсійно-розвідувальної групи. Відомо, що 21 листопада у Луганську стався конфлікт між ватажками так званого ЛНР Ігорем Плотницьким та тамтешнім міністром внутрішніх справ Ігорем Корнетом. Згодом Плотницький втік до Росії, а до Луганська увійшли 1000 російських військових і важка техніка. Такі арешти здійснюються в тому числі серед представників так званих правоохоронних органів ЛНР та ватажків так званого другого армійського корпусу. З метою виправдання своїх дій та створення сприятливого інформаційного фону для такої діяльності російськими спецслужбами поширюються повідомлення про мінування адміністративних будівель.
У Києві у Кримському домі презентували переклад смислів Корану українською мовою. Це вже 5-те видання. Автор повного перекладу смислів Корану – кандидат історичних наук, український сходознавець Михайло Якубович. Книга відрізняється від інших тим, що вона доповнена та відредагована, містить уточнення та оновлену передмову. Переклад визнаний офіційно 2 державними установами – Саудівською Аравією і Туреччиною, а також мусульманськими організаціями України. Робота над перекладом тривала роками, каже автор. Тираж книги 1200 примірників. Його роздаватимуть безкоштовно, розповсюджуватимуть по мечетях та ісламських культурних центрах. Коран – це такий безмежний океан смислів, сумувати які в перекладі однією людиною чи навіть кількома людям, тому що над перекладом працює ще і коректор, і редактор вносить певні правки, неможливо. Ця робота надзвичайно потрібна, тому що вона сприяє ознайомленню людей із основою віровчення ісламу, із тими смислами, які там відкриті. Особливо це приємно для мусульман України, тому що Коран, переклад Корану українською мовою стає доступний для читачів. Українці, що мешкають, працюють в Об'єднаних Арабських Еміратах, зібрали кошти на те, щоб в Україні був надрукований переклад саме цього видання. Це, як вони пояснили, їх внесок. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Мевлі Мухтаровою менш ніж за годину та дізнавайтеся більше. Будьте з нами.